Мам на ім'я Ірена. Єстем внучка кобєти, ктура в часі Другої війни святової рятувала у загладі жидовські дєчі. А ото історія, ктуру хце вам оповідіч. В стичню 1940 року хітлеровці заборонили жидам подружовач колею. Вкрутце заложили в Варшаві найвекше в Європі гетто жидовське. В 1943 року розпочали його ліквідацію. З повон цього гетто удачі учиць двом дівчинкам. Удало їм, щоб пшежіч, так як сетком інних, ктурим житчі уротувала моя бабча.